Настав час розповісти про страву, від якої мліють усі мої гості. За неї ось уже декілька століть точиться боротьба не з литовською та польською кухнею. Ух ти! Це бігус. О, так це буде наше українське блюдо, чого спорить? Звичайно, я завжди так кажу. Все те, що не можуть люди поділити, це все українське. Для приготування бігуса нам знадобиться квашена капуста, свіжа капуста, свинячі реберця, морква, рібчаста цибуля, зелена цибуля, сіль, перець, чорнослив без кісточки, лаврові листя та петрушка. Ми готові. Беремо одну середню капустину, тут приблизно кілограм. Нам потрібна половина. Нам потрібно вирізати кочеришку. І шинкуємо так, щоб ширина смужечок була приблизно 1.5 сантиметра. Каждый раз, когда приходится шинковать овощи, думаю, что пора бы уже обзавестись шинковкой. Советую выбрать с регулятором толщины нарезки. Это очень удобно. А также со специальным держателем для защиты рук от случайных порезов. Определиться с лучшим вариантом проще всего через интернет. Там вы найдете много отзывов, а опытные консультанты быстро помогут вам подобрать оптимальный вариант. Надійко, ти натри морквинку на крупній терці. А я тим часом розкажу вам, яке м'ясо потрібно взяти для бігуса. Я додаю 0.5 кілограма свинячих реберець. Ігор, а якщо я не їм свинину, то що мені, як мені приготувати бігус? Підійде баранина. Нам потрібно порізати одну цибулинку. Надійко, поріж, будь ласка, 0.5 кільцями. А ти постав пательню на середній вогонь. Беріть найбільшу пательню, яка у вас є. І зверніть увагу, що тут зовсім немає олії. Тому що реберця під час смаження і так виділяють для бігусу відповідну кількість жиру. Отже, ми на пательню ставимо реберця. Реберця будуть обсмажуватись приблизно 10 хвилин. Реберця підрум'янились, ми можемо додати цибулю. Все так просто і легко. Цибулька наша підрум'янилась, можемо закидати моркву. А у тебе таке буває в сімейній твоїй житті, коли тобі кажеться, що твій муж на тебе не обращає внимання? Ну, все время кажеться, що він не обращає на мене. Ну, а як ти йому об этом сообщаєш? По-разному. Наприклад. Ну, наприклад. А, вот это вот. Угу, да. То есть, ах, ты не обращаешь на меня внимания? Ничего. Что ничего? Что-то случилось? Ничего. Смотри, и морковка обжарилась. Отже, останнюю будем додавати капусту. Треба додавати однакову кількість квашеної та свіжої капусти. Свіжу капусту необхідно трохи пом'яти. А зачем? Щоб вона стала чуть-чуть м'якшою. Капустний масаж. Так, можна закладывать? Можна закидати в пательню. І нам потрібна ось така капуста. Обожаю квашену капусту. Хороша. Ядрений вкус. Якщо квашена капуста у вас водяниста, її можна легонько віджати. Жидкості тут практично немає, ми можемо її зразу викидати в пательню. Зараз ми зменшуємо вогонь, додаємо спеції, лавровий листочок, 2 штуки, 1 чайну ложку солі і 1/4 чайної ложки перцю. Це ж просто шедевр. А зараз нам ще потрібно додати чорнослив без кісточки. Нам знадобиться 200 грамів. І ні в якому разі не потрібно його різати. Тому що якщо ми його поріжемо, він розчиниться в капусті, стане кашею і надасть нашій страві неприємний колір. Інгредієнти мене удивляють. Ми зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і тушкуємо 1 годину. О, Боже! Аромат просто неземной. Потрібно присипати наш бігус зеленою цибулею і петрушкою. Давайте, дівчата, ви нарізайте. Нам потрібно по 5 гілочок. І як багато вийшло. І можемо пробувати. Ура! Ура! Слушайте, це мягчайший, такий нежний аромат. Я не думала, что в украинской кухне можно найти вот такое кисло-сладкое блюдо. С помощью просто квашеной капусты наше блюдо приобретет вот такой замечательный вкус. Та страва підійде, як просто для простої вечері, а також, коли до вас зайшли гості. А вот знаешь, чем ты меня удивил, Игорь?
тем, что это блюдо очень легко готовится.